Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святої Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Одного разу, коли Ісус вернувся додому, стільки народу знову там зібралося, що вони не мали змоги хліба з'їсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо говорили, він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли яке царство поділене саме в собі, то царство не може встоятися. Коли яка сім'я розділена сама в собі, не може та сім'я встоятися. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не може встоятись, і кінець настав йому. Ніхто не може вдертися до сильного в хату і розграбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і тоді розграбує його хату. В сьогоднішньому Євангелії ми разом з Ісусом знову мандруємо додому. Цей дім апостола Петра в Капернаумі. Так дуже часто євангелист буде повертатися і буде просто говорити за дім. Тобто місце, в якому Ісус знайшов прихисток, знайшов своїх друзів, знайшов тих, які гостинно його приймають. Але бачимо також одну відразу дуже цікаву деталь, бо ми є тільки на початку Євангелії, але довкола Ісуса юрбиться вже дуже багато людей. Багато чують, бо ми вже бачили його на початку у Капернаумі, коли він проповідує, а отже зціляє в синагозі, зціляє тещу Петрову, зціляє тих, яких приносять під дім апостола Петра. Тепер знову повертається, і знову люди користаються цієї можливості. Мають Бога посеред себе, Господа, учителя, чудотворця, який прийшов і може їх зцілити, може заспокоїти, дати полегшу в їхніх терпіннях. Ось ця чутка, яка розходиться про Ісуса, збирає великі натовпи. І бачимо таких, неначе, три категорії людей. Перша – це є його рідні, Ісусові рідні, які соромляться ним, тому що чують, як люди довкола, їх ті, з котрими ще вчора жили, працювали, починають вважати і говорять про Ісуса як той, хто є божевільний. А отже, таку людину потрібно забрати. І отже, ті, хто є родиною Ісуса, збираються і йдуть його забрати, щоб їх не ганьбив, їх не соромив. Тобто, найближча родина в цьому Євангелії бачимо, що соромиться Ісусом, не розуміє його, ніколи не приклали зусилля застановитися, ким він є. Хоча був поруч і був і є їхнім кревним, тобто найближчим. Друга категорія людей – це ті, хто є книжники. Ті, котрі дуже добре знають Писання. Ті, котрі інтерпретують Писання, пояснюють Писання, читають його, пояснюють людям. Є вченими в Святому Письмі, дослідниками Святого Письма. І ці також говорять про Ісуса, дають про нього свідчення, суд, осуд. Отже, він є той, хто, так, не заперечує, чинить чуда, але чинить чуда чому? Тому що використовує, напевно, не силу Божу, але силу Велзевула, тобто злого духа. І є цікаво, що Ісус їм відповідає, задаючи просте запитання, змушуючи думати. Тому що справи віри – це також справа нашого розуму. Віра завжди шукає розуміння. Тому Ісус задає запитання. Отже, якщо ви кажете, що я виганяю Велзевулом, тобто лихий виганяє лихого, ну то і так я працюю на Бога, і так Боже царство зближується. І тому задає запитання, чи може сатана сатану виганяти? Ні, це нонсенс. Мав би співпрацювати, тому що працюють на одне, щоб відірвати людину від Бога. Потім, чи
Може царство, яке є поділене, в собі встоятися? Звісно, ні. Вистачить подивитися на історію вибраного народу. Поки царство Давида було одне, ціле, було міцним, сильним, потужним. Але коли почало ділитися після смерті Соломона, навіть не минувши століття, втратили своє існування як північне, так і південне царство, як Ізраїль, так і Юдея. І так само каже Ісус за родину. Якщо родина є сама в собі поділена, чи така родина може встоятися? Ісусова родина в цьому випадку є поділена. Може встоятися? Звісно, ні. Відсурається, відійде, буде розділена, не буде сильна. І отже, каже Ісус далі, якщо сатана розділився, тобто змушуючи думати, каже, ну добре, в останньому рахунку, якщо сатана встав таки проти себе самого і розділився, чи його царство може встоятися? Ні. А отже, воно впаде. Тоді чиє царство настане? Боже. Отже, в кожному разі Ісус працює на Бога. Господи Ісусе, дай нам слухати Твоє Слово і роздумувати, любити Його нашим серцем, а роздумувати в нашому умі. Дай нам силу зрозуміти, чи ми є разом із Твоїми учнями, із Твоєю церквою, яка шукає людей, чи ми є радше поділені самі в собі. Допоможи нам шукати єдності, яка будує на Тобі і разом з Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.